Третя година дня на набережні Дніпра кипить робота. Доки світить сонце, треба закінчити облаштування автокінотеатру. Двоє працівників збирають металевий каркас екрану. Пізніше його піднімуть на висоту майже 10 метрів. Ввечері тут зберуться поціновувачі кіносеансів «Просто неба». Організатори кажуть, це новий формат перегляду фільмів. Сподіваються, дніпрянам припаде до душі. Придумана форма, коли люди, сидя в машині, в своєму пространстві, можуть дивитися хороше кіно, не виходити, не нарушати норм закону, кушати щось вкусне, общатися, і у них буде звук йти через колонки автомобіля. На вулиці Сутенії на набережну починають з'їжджатися автівки. Приїхав до автокінотеатру і дніпрянин Роман. Чоловік розповідає, афіши в інтернеті побачила дружина. Фільм вирішили подивитися усією родиною. Щось новеньке, просто одне і те ж все. В кіно то нікак піти, все закрито. Люди теж вдома скучають, гості. Завітала на набережну з рідними і Діана. Дівчина говорить про ретро-фільми «Просто небо», її розповіли друзі. Тож мовила батька поїхати на незвичний кіносеанс. Мені здається, таке потрібно проводити як можна чаще, тому що у нас такого ніколи не відбувається. І як-то особливо в умовах зараз карантину, всі скучають за кіно, всі скучають по кінотеатрам. І такий формат отличний, мені здається. Сергій з дружиною побачила анонс про оригінальний кінопоказ в соцмережі, тож заздалегідь спланували цей вечір. На щось положительно, дуже цікаво. Можна відпочити, приїхати. І ще й покушати. Тому положительно. Думаю, навіть і після карантину необхідні такі заходи проводити. Усі кінотеатри Дніпра через карантин закриті майже 2 місяці. І мешканці не могли дивитися улюблені стрічки на великих екранах. Винахідливі дніпряни знайшли альтернативу – фільми «Просто небо» у власній автівці. Для перегляду пропонують класичні американські та радянські ретро-стрічки. Кінотеатри закриті, тому ми вирішили таку ініціативу взяти на себе. Для тих людей, які соскучились по кіно. У п'ятницю о 21:00 стартує вже другий сеанс в автокінотеатрі «Під зірками». Завітати може кожен охоче, але попередньо треба зареєструватися за вказаним в анонсі телефоном. Стрічки показуватимуть на великому екрані, а звук глядачі отримуватимуть через колонки своїх радіоприймачів. Пересувний кіномайданчик працюватиме включно до неділі. Кристина Малікова, Андрій Лата, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».